чи застосує Росія тактичну ядерну зброю проти українських військових? У цих виродків є такі думки. Чи буде покараний Іран за поставки шахедів Росії? Знову ми бачимо карту смерті. Чи повернуть Соловйову його італійські віли? Кожен отримує своє. На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець Литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання – чи застосує Росія тактичну ядерну зброю проти українських військових? Ситуація на даний час дійсно дуже-дуже складна. Я не можу сказати, що все так добре, як би хотілося. У цих виродків є такі думки, і тим більше я хочу сказати, що ймовірність піднялася, що вони можуть випустити ядерну зброю. Може, це буде не така глобальна, яка знищить мільйони людей, але це може бути якась локальна. І вони дійсно бояться того, що якщо все ж таки вони будуть очевидно програвати, що ми в принципі зараз і бачимо, то вони, як знаєте, останньою такою з таким кроком до своєї, знаєте, якщо не переміг, то горіти нам всім в пеклі, так? Нам треба з вами зараз максимально вірити в позитив, налаштуватися на позитив, бо з нами воюють не тільки фізично, з нами воюють ще й енергетично, а точніше інформаційно. Наша віра в перемогу, наша віра в краще майбутнє може рухати не тільки гори, а може і сунути всю Росію подалі туди, к пеклу. Друге запитання. Чи буде покараний Іран за поставки шахедів Росії? Будуть. Три карти, які несуть дуже сильну руйнівну силу. Знову ми бачимо карту башні, і ми бачимо ще карту місяця. Це три карти в колоді Таро, які, в принципі, символізують негатив. Я більше того скажу, що все, що вони зробили для нашої країни, кармічно повернеться до тієї країни, а саме у вигляді взривів і щось в такому форматі. Кармічно за кожне життя, яке вони унесли, саме ці дрони, кожен, хто їх створював, кожен, хто мав до цього участь, кожен буде покараний. І останнє на сьогодні запитання – чи повернуть пропагандисту Соловйову його італійські віли? Перша карта закону, карта справедливості, кожен отримує своє. Не дивлячись на те, що він думає, що він такий крутий, він розподівався на це. Він отримує свою кармічну історію. Більш того, що може бути ще і якийсь формат в'язниці і тому подібне. Тому для нього доля тут, на жаль, для нього, не для нас, ось в такому форматі буде йти. Віли в Італії Соловйову вже навряд чи світять. Єдине, що йому світить, це вила, на яких його можуть посадити.